Динамо та Шахтар поділили очки, а я зібрав для вас 5 цікавих фактів після українського класико. Динамо Київ не може обіграти Шахтар ось уже 6 матчів поспіль. Остання перемога датується ще серпнем 2020-го. Після цього поєдинку виконуючим обов'язки головного тренера Динамо став Олександр Шовковський. Мірча Луческо відправляється на лікарняний, де його чекає операція. Шахтар 160-й раз в історії чемпіонатів України зіграв у нічию. 2,5 роки за Динамо Мівців не забивав Андрієвський. Супергол зі штрафного лише другий для хавбека у футболці білосиніх. А от Тарас Степаненко вже втретє забив Динамо. Більше ніж киянам Тарас не забивав нікому. Дякую за увагу. Обов'язково став лайк, щоб просувати україномовний контент.